Так само колись учинив учасник другої української фабрики зірок Володимир Дантес. Крутив Роман на шоу, залишивши вдома перед телевізором без п'яти хвилин дружину. Я понимал, что я с, наверное, с ее стороны, со стороны родителей, друзей ее, что я полный подонок и моральный урод. Роман, він удає з іншою учасницею проекту Анастасією Востоковою. І думає, що дівчина це розуміє. Было так смешно, что мы придумали его, а потом в какой-то момент у нее это перешло в непридуманность. Я, наверное, хороший актер, раз у меня получилось передать, и чтобы люди... Ну, понятно, что без симпатии бы я бы этого не сделал. Была какая-то симпатия, мне нравятся многие люди. Не важно, не значит, что я буду с ними. Та Настя відноситься до Дантеса абсолютно серйозно. Вона думає, що так і він. Через ревнощі вона навіть б'ється з іншою учасницею проекту Алісою Тарабаровою. Як покарання за бійку, одна з дівчат має піти. Глядачі вирішують, що це Настя. Спасибо за все, що зробив для нас. Пока. Наконец-то можно обнять близких. Ще в день прощання з нею Дантес припиняє грати в кохання. Настя почувається кинутою. Я не хочу при всех выяснять с тобой отношения. Правильно. Железные мосты по рукам. Был промежуток времени, когда я сидела просто, так сказать, в маленьком отчаянии. Думала, что все, я разучилась любить, не могу влюбиться. До її страждань після виходу з проекту додаються постійні нагадування оточуючих про Дантеса. Я сталкивалась с проблемами, когда со мной знакомились, но большее время у меня спрашивали, там, как у нас дела с ним. То есть никто меня не воспринимал как девушку, все относились как к паре Дантеса. Щоб хоч якось розвіятися, Настя після фабрики ходить на дискотеки. Ночний клуб, один із київських. Ми відпочивали з компанією фабрикантів. Якось в розпалі вечірки вона знайомиться із хлопцем. Я не знаю, мабуть, мені настільки був уставший або грустний вид, що я привлекла увагу молодого чоловіка, який підійшов до мене. І причому тема розмови була настільки якось простою. Таке відчуття, що ми з ним були знайомі, я не знаю, около 15 лет і сиділи за одною партою. За розмовами час лине так швидко, що на годиннику вже 6 ранку, а прощатися не хочеться. Вже вдома Настя розуміє, що вони не обмінялися номерами телефонів. У неї починається паніка. Надо, говорю, ходить, говорю, буквально теперь каждый, говорю, выходные, все время в этот клуб, говорю, потому что я уверена, что он еще туда раз придет. Если пришло, говорю, то за это надо схватиться, тем более, что до этого я вон сидела, слезы крокодили лила, что я сама, мне так грустно и одиноко. У наступні ж вихідні Настя Востокова, як і сподівалася, зустрічає у нічному клубі об'єкт своєї симпатії. Її щастю немає меж. Встреча была, опять же, такое ощущение, что мы знакомы всю жизнь. Обнимание, целование, вот. Ну и в этот вечер мы решили, что мы не будем с ним расставаться. Вот сразу. Тебе хорошо со мной? Да, и мне с тобой хорошо. Мы обменялись телефонами. Настя дуже хоче завоювати серце красеня. И вона напрошується до нього в гості, щоб власноруч приготувати вечерю. И мое пребывание однодневное там вечера, когда я готовила и пыталась себя в роли хозяйки проявить, оно затянулось на определенный промежуток времени. С першого ж побачення вони починають жити як справжня подружня пара. І тільки за 2 тижні Настя дізнається, з ким вона живе. Її бойфренд виявляється зірка футболу. Коли я познайомила його зі своїми друзями, вот, з одним із своїх друзів, який є фанатом українського футболу, після чого мені телефон просто розривав. Та ти представляєш, хто це? З ким ти зустрічаєшся? Востокова, от і та-да. І ти молчала, ти від нас його скривала.